55% закарпатських користувачів газу мали право субсидії чи пільгу. Та незважаючи на це, заборгованість жителів області за природний газ на початок червня сягнула позначки 951,3 мільйонів гривень. Більше мільярда коштів – це є відшкодування за наданий саме природний газ за рік державних коштів, субвенції. 174 мільйона нам боргує держава за відшкодування пільг і субсидій. Однак закарпатцям, які прагнуть і надалі користуватися субсидією, варто розібратися зі своїми боргами. Адже з 1 травня зупинено всі субсидії, а новий механізм нарахування пільги не передбачає газових боргів. Коли в людини є борги за несплачені житлово-комунальні послуги – це причина відмовити в субсидії. І тільки після того її призначити, коли борги повністю погашені. Тому просимо наших громадян вирішити свої проблеми, поки зараз літо, піти в «Закарпатгазбуд» і інші організації надавачів послуг з тим, щоб повністю погасити борг, кому дуже складно підписати договір реструктуризації. За наслідками опалювального періоду газове господарство повертає до держави невикористану частку субсидій. Цьогоріч повернули 80 мільйонів гривень. Почнеться розноска квитанцій за минулий місяць, і в цих квитанціях буде вказано, яка сума з особового рахунку повернулася до держави конкретного споживача. І якщо він побачить, що в нього було таке повернення, він має право з заявою звернутися до управлінь праці соціального захисту за місцем проживання з тим, щоб монетизувати частину невикористаної субсидії в натуральному виразі в грошову. Ну а в загальному жителів цьогоріч чекає ціла низка змін у процесі нарахування субсидій. Але про них ми розкажемо в програмі «7 днів».